Знання крізь віки. Івано-Франківський університет короля Данила відчинив двері у середньовіччя. Колись карета вельможі, а нині ректора університету. Очільник вищого навчального закладу приїжджає, як і годиться, середньовічному князю. Ректор університету короля Данила Андрій Іванович Пишний, Очобицький. Викладачі нині в ролі монахів, колись саме вони навчали спудеїв. Лекції в ось такій середньовічній аудиторії. На партах замість зошитів, ручок та комп'ютерів – папірус, чорнила та гусячі пера. Це урок каліграфії, і тут жодних поблажок. За халяву можна отримати різкою. Хто буде робити помилки, будемо бити різками. Хто добре не буде писати, будемо ставити у куток на кукурудзу. Але дітки стараються. А це клас прадавнього промислу – гончарства. Це ще і стріпіль, ну, дуже давно. Селяни починалися, люди мали щось їсти. Шмат глини у руках майстра наче оживає. Кілька хвилин – і глечик готовий. Таємниці ремесла гончар залюбки розповідає учням. Тут, кажуть, головне – не перестаратися. Потрібно плавно це робити і не перестаратися, тому що можна все зімнути. В університеті Данила Галицького на кілька годин відновили фактично усі навчальні дисципліни середньовіччя. На перервах між ними не обійшлось без видовищ. Ще вчора він талановитий науковець, а нині князівський блазень. Олег Андрухів переконує, середньовічні ролі усі викладачі приміряли добровільно. Хотіли так не лише привернути увагу абітурієнтів до княжої доби, а показати історію крізь призму століть, допомогти засвоїти її уроки і рухатись тільки вперед. Я вважаю, що ми студентам показуємо, що ми вміємо якось так правильно посміятися з самим себе. Це означає, що в нас немає зверхності та пихатості. А якщо в нас її немає, це означає, що ми своїх студентів дуже любимо. А ми їм хочемо донести тільки найкраще, щоб вони вчили, щоб вони любили Україну, щоб вони цінували історію, тому що день відкритих дверей у середньовічному стилі. А знаючи історію, шануючи її, вони будуть знати, що їм робити в майбутньому. Наостанок не обійшлося без сюрпризів. Для майбутніх абітурієнтів провели середньовічну олімпіаду. Куди галицькі бояри відправили молодого Данила, його брата Василька і їхню матір Анну у заслання? В яку країну? Так? Польща. Правильно. Переможниця не стримує сліз. Вона уже отримала право на навчання в університеті на будь-якій спеціальності. Я хотіла дуже вступити і наполегливо вчилась цілий рік, бо хотіла поступити по програмі 180 балів 200 ЗНО. І я не знаю навіть тепер. Я шокована і водночас щаслива. Для навчання Ірині треба подати лише сертифікат ЗНО, і вона зарахована. Працівники ж університету лише на середньовічній добі зупинятися не збираються. Завершення навчального року також планують відзначити з присмаком історії України. Утім, який період охоплять, поки не кажуть. Світлана Маланюк, Ярослав Мотрук, телеканал 402.